Журналісти та представники громадських організацій з південно-східних регіонів України завітали на Прикарпаття. Візит відбувається в рамках проекту «Схід-Захід» редакції «За обміном». Він покликаний налагодити діалог між представниками різних регіонів України. Їхньому порозумінню неабияк сприяє журналістська праця, стверджують координатори проекту. Цьому підпорядкований обмін досвідом роботи редакцій регіональної преси. У такий спосіб редакційні колективи прагнуть зруйнувати стереотипи про ментальні відмінності між різними регіонами України. Ми хочемо зламати ці стереотипи, що ми є єдині, і те, що ми готові співпрацювати разом. І найголовніше, в нас спільні цілі, спільні проблеми і спільне бажання жити в одній країні. І на цьому потрібно будувати, а не на наших якихось можливих розбіжностях. Гості журналісти беззастережно зголосилися приїхати на Прикарпаття. Кажуть, хочуть на власні очі побачити, як живуть галичани, а ще відзнімкувати побут місцевих мешканців з тим, аби показати відеоматеріал своїм землякам. І чому не треба ніяких бандерівців боятися? Мені це слово взагалі неприємно, тому що люди деякі навіть не розуміють значення цього слова. Вони не знають історії, вони не хочуть ні в чому розбиратися. Тобто от просто ярлик якийсь повісили на всіх людей. Единство души, наверное, то, что вот сделал Майдан и то, что сделало наше правительство, пытаясь, наоборот, лбами столкнуть Восток и Запад, вот люди, наоборот, объединились и пытаются как можно больше любви друг другу дать. Близько двох десятків делегатів перебуватимуть на Івано-Франківщині упродовж 3 днів. Для гостей заплановані екскурсії, ознайомлення з роботою місцевих редакцій. В рамках візиту відбудуться неформальні дискусії з питань дотримання журналістських стандартів, взаємодії представників медіа та громадськості в сучасних умовах. Різні думки, але про Росію все ж таки говорять все менше і менше. Дуже поширена думка про федералізацію. Чого, якщо воно є, то воно є. Але все ж таки про федералізацію у складі України. Поки так, далі подивимося, що мені особисто, моєму оточенню, нам би не хотілося потрапити під триколор. В рамках проекту вже відбувся обмін досвідом з журналістами Полісся, а в другій половині травня журналісти зі Сходу завітають до Вінниці. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.